До вашої уваги інформаційна картина дня поглядами наших журналістів. Це телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Доброго вечора. І далі коротко про головне. У Миколаєві вперше за 9 років лави прикордонників поповнили призовники строкової служби. Враження взагалі неймовірні. Обрав тому, що захищати треба свою країну, а прикордонники – це саме те. Перед відправкою на курс молодого бійця юнаків зібрали на території відділу прикордонної служби «Миколаїв». Вже не діти, але ще не дорослі – підлітки. Саме про них сьогодні говорили під час круглого столу в бібліотеці філії номер 4 Центральної міської бібліотеки для дітей імені Шурикобера та Віті Хоменка. 17 квітня у стінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна відбувся концерт ансамблю народної пісні «Джерело». Дай Боже, щоб далі наша українська пісня в душі людей входила і щоб ми ставали на кінець українцями. На концерті прозвучало 17 українських народних пісень. У Миколаєві вперше за 9 років лави прикордонників поповнили призовники строкової служби. Перед відправкою на курс молодого бійця юнаків зібрали на території відділу прикордонної служби Миколаїв. Тут відбулись урочистості та перше ознайомлення із особливостями несення служби на державному кордоні. На плацу 15 призовників. Це хлопці віком від 20 до 27 років. Хто має вищу освіту, нестимуть службу рік, хто не має – півтора. Серед майбутніх захисників країни – Дмитро Лубов. За плечима 23-річного хлопця закінчене навчання в університеті. Каже, коли запропонували вступити до ДПСУ, погодився без вагань. Хотів нести службу в еліті, тому що прикордонники – це еліта. Як ми бачимо по машинах, по підготовці, по їдальні, по зброї та по всьому. Просто хотів нести службу в хороших військах, щоб була дома гордість батьків та рідних. Перед курсом молодого бійця, який призовники пройдуть у Черкасах, хлопцям влаштували екскурсію відділом прикордонної служби, ознайомили із спецзасобами, які використовують під час несення служби, та продемонстрували навички дресування собак. Час строкової служби – це зараз, допустим, якщо зараз буде набор, допустим, ну, він зараз в маю буде набор, і вони можуть виявити бажання навчитися кінології, і, в принципі, проблем ніяких нету, тільки рапорт на командування, і ніхто заперечувати не буде. Якщо добра людина. Враження взагалі неймовірні. Обрав тому, що захищати треба свою країну, а прикордонники – це саме те. Самі ж прикордонники наголошують, що потрапити до їхніх лав не так просто. Цьогоріч із претендентів на вступ до ДПСУ відсіяли близько 80% призовників. Відбирали за фізичною підготовленістю, після результатів тестування у психолога, а також за наявними характеристиками від навчальних закладів, де вони проходили навчання, або з місць роботи, де вони працювали. Курс молодого бійця триватиме один місяць. Після завершення навчання юнаків розподілять на місця подальшої дислокації. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Там російсько-окупаційні війська, нехтуючи домовленостями про перемир'я, 52 рази накривали вогнем позиції сил АТО. При цьому ворог надалі використовує озброєння, заборонене Мінськими угодами. Про це інформує речник штабу АТО Олег Сушинський. Агресор застосував озброєння бойової машини піхоти та гранатомети по українських укріпленнях під Луганським. Гранатомети неподалік Кримського, а великокаліберні кулемети – в районі Станиці Луганської та Новолуганського. На Донецькому напрямку із заборонених 120 та 82-мм мінометів озброєння бойової машини піхоти та великокаліберних кулеметів, обстріляні захисники Пісків. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї противник відкривав вогонь по оборонцях Водяного, Мар'їнки, Верхньоторецького, Авдіївки, Шахти Бутівка, Гнутового, Кам'янки, Новотроїцького та Широкіного. З початком великоднього перемир'я на Приморському напрямку не було жодного дня без обстрілів. Військовослужбовці розповідають, найбільше ворог активізує сили вночі. А простріли відбуваються постійно, тобто особливо з насиненням сутінків. Коли в нашому районі тут зачасту працюють ОБСЄ, місія,
Тобто, коли настають сутінки, вони в'їжджають, все по стандартній схемі, вони починають обстріли. Пробують зайти поближче до нас і наставити там різних сюрпризів. Питаються якісь, ставить міни, розтяжки. За попередню добу в результаті ворожих обстрілів загинув один український військовослужбовець. Троє бійців отримали поранення і ще двоє травмовані. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Почути про проблеми міста безпосередньо від городян. Таку мету поставив міський голова Олександр Сінкевич і запросив всіх бажаючих до міськвиконкому. Про що розповідали миколаївці меру, дивіться у нашому сюжеті. На початку міський голова подякував городянам за підтримку під час імпічменту. Згадав і два віче, які збирались на Соборній площі проти його відсторонення з посади. Запевнив присутніх, що не повторить своїх помилок і буде відкритим для громадськості. Одне з основних звинувачень мене як на посаді міського голови було спочатку, що ми йому допомогли, ми прийшли, він нас чув. Після того, як став міським головою, все, контакт зник. А далі мер ледве встигав відповідати на запитання. Миколаївці скаржились на несумлінних маршрутників та відсутність нормального забезпечення автобусними перевезеннями віддалених районів міста. А також обурювалися купами сміття у парках обласного центру. Ми звикли до того, що у нас в місті всюди сміття, що у нас палять і розпивають спиртні напої в громадських місцях, що наші автомобілісти паркуються на газонах, ті ж собаки з господарями гуляють де завгодно. Ви зараз сказали слово «відповідальність», але до відповідальності потрібно притягувати. Ті питання, що стосуються не поліції, силового блоку, а й більше питання адміністративні. Дійсно, поліції не вистачає часу. Від того, щоб прибирати там стихійну торгівлю незрозуміло чим, незрозуміло в яких місцях, створювати небезпеку і питання, які стосуються адміністративних порушень. І питання, які стосуються адміністративних нарушень. Звернулись до міського голови учасники бойових дій, які мешкають у військовому містечку на проспекті Героїв України. Так як ці будинки вважаються житловими бараками, то на них неможливо встановити безкоштовний тепловий лічильник. Сама територія належить Міністерству оборони. Міністерство оборони, перш за все, каже, що грошей на встановлення лічильників немає. На ремонт самих цих бараків вони знаходяться в аварійному стані. Якщо ці будинки належали КІЧі, яка займалась там їх обслуговуванням, і вона їх передала там нашому там якомусь там ЖЕКу, там ми з цим розберемося. Пообіцяв Олександр Сінкевич розібратись із питаннями, що стосуються соціальної сфери. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського відбулась всеукраїнська науково-практична конференція. Захід зібрав провідних психологів 20 найкращих вишів країни – вчених з Польщі і Білорусі. Про здобутки науковців у галузі психології в рамках нової української школи розкажемо далі. На семінарі студенти вийшли, адже тема зустрічі стосується напрацювань майбутніх психологів в сфері співпраці з реабілітаційними центрами для дітей. І сьогодні будуть представлений провідний реабілітаційний центр Миколаївський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, де наші молоді науковці проводять дослідження і дають рекомендації батькам щодо психологічного супроводу дітей з особливими потребами. Гасло психологів, як і будь-яких лікарів, не нашкодити. Саме тому важлива не лише теорія, яку студенти отримують під час навчання, а й практичні напрацювання від провідних фахівців. От для цього ми проводимо подібні заходи, тим більше, коли мова йде про тематику трансформаційних змін особистості, мова йде про зміну особистості, то тут треба якраз науковий підхід до цього, бо можна і багато зробити зайвого і не змінити нічого. Вчителі, які сьогодні приходять після студентської лави, вони вже більш молоді, у них креативне якісь мислення, а люди з досвідом, люди ті, які багато років попрацювали, їм інколи важко змінити своє ставлення. Вони не зміняться, але ставлення можна змінити. І тут саме роль психолога дуже визначна і важлива в тому, щоб показати необхідність цих змін. Випускники кафедри психології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського під час навчання проходять практику в реабілітаційних центрах міста. Це дає змогу майбутнім роботодавцям побачити потенціал майбутніх психологів, а студентам отримати дійсний досвід роботи з дітьми.
Тому ми приймаємо у себе студентів і кафедри психології, і кафедри корекційної педагогії. Тому що в наших центрах реабілітації діти можуть, студенти можуть познайомитися з дітьми різних нозологій, різних ступенів захворюваності. Сучасні реалії вимагають від спеціаліста-психолога не лише мобільності, стандартних знань та вмінь, а й роботи з психотравмами. Для цього на факультеті розроблений спеціальний курс, адже до 2014 року ВИШ не випускав спеціалістів, які можуть працювати з пацієнтами, котрі побували в зоні військових дій. І от психологи на робочих місцях. І ось психологи на робочих місцях стикаються з тим, що до них приводять дітей, які пережили воєнну психотравму. Більше того, батьки в своєму дитинстві не переживали цих травм. І виходить сьогодні, що психолог повинен охопити дуже достатньо великий контингент дітей в віковому аспекті. Тому сьогодні армія потребує дуже ефективних психологів. Окрім доповідей і презентації, учасники конференції могли познайомитись з літературою, яку розробили викладачі кафедри психології ВИШу. Ці підручники і методичні посібники використовуються в навчанні студентів, адже тут враховані сучасні тенденції психологічної науки, у тому числі й ті, які висуває викладачам концепція нової української школи. Ольга Бережна, Наталя Якобсон, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вже не діти, але ще не дорослі – підлітки. Саме про них сьогодні говорили під час круглого столу в бібліотеці філії номер 4 Центральної міської бібліотеки для дітей імені Шури Кобера і Віті Хоменка. Психологи, педагоги, бібліотекарі та лікарі з'ясовували, якими мають бути книжки для підлітків та які питання вони повинні висвітлювати. Наприкінці березня в миколаївських бібліотеках презентували пересувну виставку «Дитяча література Швеції». Деякі книжки, які там представили, викликали у читачів неоднозначну реакцію. Адже в них йдеться про серйозні теми – смерть, фемінізм, статеве дозрівання. Ми вважаємо, що вони ще не мають бути у відкритому доступі. Для того, щоб дітям ці книги дати читати, треба їх підготувати до цього. Потрібно якимось чином їм розповісти, про що ця книга, в чому вона допоможе дитині розібратися, а потім вже давати її. Але ці 8 книг є в наших 6 великих бібліотеках міста. Батьки, педагоги можуть з ними познайомитись. Серед учасників круглого столу – миколаївська письменниця Віра Марощак. Пише оповідання для дітей від 10 до 14 років. Літераторка впевнена, надто серйозні теми варто завуальовувати гарними метафорами. Не все потрібно читати те, що дарують нам шведські письменники. Чому? Тому що треба просто фільтрувати, потрібно думати, чи дати цю книжку батькам, чи дати цю книжку почитати дітям. Віра Марощак – авторка оповідання «Щаслива квітка». Це історія про статеве виховання та сімейні цінності. Квіточці теж хотілося народити собі синочка чи донечку, але була вона, мов пустоцвіт. Навіть чула, що її потрібно запалити чоловічими квітками. Для цього літають бджілки і переносять своїми лапками пилок, який їй так потрібний. Долучилася до обговорення дитячий гінеколог Світлана Захарова. Лікар впевнена, література, яку читають підлітки, суттєво впливає на їхні статеві стосунки та розуміння сексу. Жінка вважає, що слід частіше описувати у книжках саме платонічні стосунки. Якщо вона не живе статевим життям, значить чоловік її не любить. Ось це дилема. Тобто для них секс – це любов. Ось це дуже погано. Потрібно навчити ось саме ці платонічні любові. Тобто повинні ходити за ручку, повинні, як то кажуть, шоколадками пригощати, іграшки. Психолог Ольга Любарська каже, бути підлітком важко. Це той вік, коли відбуваються швидкі зміни – фізіологічні, психологічні, соціальні. Книги можуть допомогти підлітку у цей період впоратися зі складнощами та браком інформації. Але до серйозних тем потрібно підходити поступово. Ми повинні починати з найпростішого. Тобто, як поважати один одного, я і інші люди, асертивна поведінка, як домовитися один з одним з вигодою для обох сторін. У нас он сім'ї сваряться, б'ються і вже розходяться. Як поважати настільки, щоб одружитися, вийти заміж? Учасники круглого столу не збираються створювати рекомендації для письменників, як і про що писати. Але сподіваються, що миколаївські автори, педагоги, батьки враховуватимуть вік, потреби та емоційний стан підлітка, створюючи та обираючи для нього літературу. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І сьогодні, 17 квітня, у стінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна відбувся концерт ансамблю народної пісні «Джерело». Яку програму підготували для миколаївців, знає наша знімальна група. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Віктору Івановичу 82. Все життя чоловік співає. Найбільше йому до вподоби саме українські народні пісні. Каже, в них розкривається душа. І дай Боже, щоб далі наша українська пісня в душі людей входила, і щоб ми ставали на кінець українцями, такими українцями, які боліють за свою державу і які хочуть зробити її красивою, багатою. А ось жінок можна побачити не лише в гарному українському вбранні. У них в руках незвичні музичні інструменти. Це знайомі нам предмети, що використовуються в побуті. Але Іванівна за 5 років перебування у колективі знає, що, наприклад, гребінцем можна і акомпонувати. Цим гребенцем розчісують вовну овечу, а потім і веретеном прядуть. А потім з них роблять шкарпеточки, шарфики, кофточки. На концерт завітало близько 50 миколаївців. Хтось прийшов послухати свої улюблені пісні, а в когось знайомі тут співають. Євгенія Крюкова розповідає, що солістів ансамблю знає ще з молоду, тому відвідує чи не кожен концерт. Колектив, який заслуговує на особливу повагу до себе. У них не було костюмів, в них нещодавно тільки костюми ці з'явилися. Вони не мали вигляду. Ви бачите голоси їх, у них все є, підготовка. Вони для мене все, це дуже важливі люди. Розумієте, я майже всюди за ними ходжу. 12 жовтня ансамблю «Джерело» виповниться 10 років. Керівник колективу каже, що увесь цей час виступали тільки для людей. Бо ніщо так, як українська народна пісня, не розкриває ліричний і співочий характер українців. Ви знаєте, ми, мабуть, люди, які люблять людей. І ми завжди несемо радість людям. І от головна наша мета – трошки їх підняти, їх настрій, їх організувати. На концерті прозвучало 17 українських народних пісень, які супроводжувались гучними оплесками миколаївців. Ольга Бережна, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Це була вся інформація на цей час. Зустрінемось з вами вже завтра о 7:30. Гарного вечора. До побачення.